1 липня в приміщенні митрополичої курії у Львові відбувся молебень до Пресвятої Богородиці в інтенції перемоги і миру в Україні. Урочисту святу месу в першу суботу місяця очолив отець Славомір Бистре у співслужінні з настоятелями львівської домініканської спільноти отцем Ігорем Гнюсом і священниками львівських парафій. Літургію та розними святого Розарію приготувала парафія святого Антонія Падевського у Львові. А згодом віряни пішли молитися перед, на жаль, все ще зачиненим для римокатоликів храмом Стрітення Господнього. З огляду на воєнний стан, традиційна розарієва хода вулицями міста, яка відбувається кожної першої суботи місяця із травня по жовтень, все ще не відновилася. Молімося, помишляй для Святого Духа. Матері, удіви нам благодаті, ревності у вірному служінь тобі.